В етері громадського інтерактивного телебачення Віктор Мисин, історик, заслужений вчитель України, кандидат педагогічних наук, мій вчитель, якому я шлю низький уклін. Віктор Олександрович, мої вітання. І мої вітання, відповідно. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, хотів з вами проговорити окремий пул питань, на які відповіді я от поки що не віднаходжу. Мені дуже цікава ваша думка, як має Україна в умовах перманентного ведення бойових дій не втратити покоління, які на сьогоднішній день втрачаються через відсутність нормального навчального процесу? Дуже важко сказати. Ви знаєте, з часом ловиш себе на тому, що власне відповідей прямих на багато запитань, які поставили нам сучасні виклики, немає. Знаєте, не може бути так, як в рецепті. Але разом з тим, умови воєнного часу і організація навчання в цих умовах показали, що ми дуже багато втрачаємо і втратили саме за рахунок дистанційного навчання. Якщо говорити, як має бути організоване в цілому навчання, то, звичайно, виходячи із ситуації, в якій ситуації ми опинимося, який буде воєнний стан, які будуть умови, для того, щоб ми насамперед забезпечили фізичне здоров'я дітям, збереження їхнього життя, тому що якщо організувати навчання, так скажемо, очно, то вся відповідальність за збереження життя і здоров'я дітей, організацію, вона лягає на плечі тих педагогічних колективів, тих закладів освіти, чи це дошкільні установи, чи це вищі навчальні заклади, до яких прийде суб'єкт навчання. Дошкілля, учень, студент і так далі. Через те, мені здається, що сьогодні сказати, як буде організовано, як його можна організувати, який найліпший варіант, це є дуже складно. Потрібно виходити з умов, в яких ми опинимося, так скажемо, станом на 1 вересня 2022 року. Чи принаймні на 15 серпня, за два тижні до початку навчального року. І я би сьогодні однозначно на це питання не відповів. Пане Вікторе, от скажіть, будь ласка, Україна вже з 2014 року має, на жаль, гіркий досвід ведення очного навчання в тих контактних територіях, де точилися бойові дії впродовж тих років. І відбувалися прильоти, і ми знаємо, були потрапляння в дошкільні навчальні заклади, в школи. Чи є якийсь вивчений досвід, як можна організувати відносно безпечно навчання, очне, в нас в країні, якщо ми будемо тільки очікувати, скажімо, прильотів, але не буде відкритих бойових дій, де по вулицях будуть їхати танки? Бачите, по-перше, я не думаю, що є такий досвід. Тобто він узагальнений, бо що таке досвід? Принаймні, це тих, він формується на основі певної ситуації, організації навчання воєнного, в воєнному стані і відповідних вже рекомендацій. Якщо говорити про країни, які принаймні живуть в умовах воєнного часу, мова йде про цивілізовані країни, то це, так скажемо, як приклад, можна поставити досвід Ізраїлю, але, ви розумієте, нам дуже далеко до Ізраїлю, тому що Ізраїль тривалий час живе в умовах війни, і він не тільки готовий до цього військово, він до цього готовий і матеріально, тому що і школи, відповідно, будувалися для того, щоб зберегти дітям життя, і, відповідно, будинки, в яких проживають євреї, також будувалися, і вся інфраструктура, особливо цих новостворених містах, побудована так, що вона забезпечує умови
збереження життя. У нас такого досвіду немає. І це, звичайно, дуже складно, і ми його не здобудемо. Цього досвіду ми не будемо мати найближчим часом. І навіть якщо ми зараз почнемо будувати якісь школи, укриття і так далі, то, знаєте, все це мені нагадує, ну, таку фікцію окозамилювання. От зараз ми спостерігаємо процес, коли на місцях починають формувати чи створюють укриття для перебування дітей під час організації освітнього процесу, який має очно розпочатися з вересня цього року. Ви розумієте, це фікція. Всі старі будинки, всі старі школи, вони не пристосовані для захисту. Це напівдвальні чи підвальні приміщення. Навіть окремі, от поруч тут зі мною є філія загальноосвітньої міської школи, вона має бомбосховище. Але в цьому бомбосховищі від сили за санітарними нормами і так далі, ну там може перебувати дітей з 20. А в той час, як в цій школі навчається там 300 дітей, а інших куди 280 дітей. У нас не відпрацьовані заходи евакуації дітей. У нас немає індивідуального захисту, ви розумієте. Запитайте будь-якого директора, куди повинні їхати діти, куди вони повинні йти, як їх повинні транспортувати, і чи є, немає цього, ви розумієте, цього немає. Це при тому, що тривалий час у нас існувала така інструктура, як цивільна оборона і так далі. Вони ж фактично нічого не робили, слухайте. Вони нічого не робили, і до цього часу вони не роблять. І все це видимість, видимість. Пане Вікторе, отут я з вами погоджуюсь на 200%. Військові відставники, пенсіонери займали посади в цивільній обороні, писали звіти раз в рік, нічого не робили, отримували величезні зарплати. Оце я наголошую. І навіть за тиждень до військового вторгнення такий Кирилюк в Луцьку виступав на нараді і казав: «Луцьк не цікавить, на нас не нападуть, нас все добре». Ви розумієте, наскільки, як можна це робити? От, зараз треба переглядати, моя думка, повністю всю систему цивільної оборони, і про це президент Зеленський говорив. Але я вас хочу, як історика, запитати, скажіть, ви ж знаєте, як українська історична наука розвивалася впродовж цих 30 років. Скажіть, чому ми не змогли східні, південні області України дітей навчити української історії? Адже це від цього, від української мови, від української історії залежить патріотизм українців. Так, чому українці з Луцька їдуть добровольцями воювати на схід, а східняки тут сидять по барах і кажуть, що визволяйте нас? Ну, ви розумієте, ви задали дуже болюче питання, на, знову ж таки, на яке однозначної відповіді немає. В цілому я вважаю, що це дія суб'єктивного фактору. Суб'єктивного, тому що все в цій країні залежить від нас, від людей. Від влади – це суб'єктивний фактор. Вчитель – це суб'єктивний фактор. Науковець – це суб'єктивний фактор. І загалом, ну, так скажемо, не мені вам розказувати, що починаючи з 1991 року у нас не було, я б сказав би, такої, знаєте, жорсткої державницької політики. Стосовно мови. Мова, державна мова, навчання в усіх закладах – це як носій інформації, це як засіб комунікації, це як код народу, яким він спілкується, думає і так далі. Те ж саме стосується історії, ви розумієте. Те ж саме стосується, так скажемо, влади, владних кабінетів, представників, хто відповідав за організацію освіти. Тобто тут дуже багато чинників. І в основному ці чинники дійсно
на суб'єктивному рівні, які сприяли тому, що і Крим поросійщений, і східні українські території залишилися, власне, поросійщеними, залишилися із, я б сказав би, з такою психологією споживача, що нам всі должны, нам всі повинні, і разом з тим, а що я зробив для цієї держави, чим я її розбудовував, як я її розбудовував. І, знаєте, тут все-таки дія, я б сказав би, такого ліберальної політики. На, коли починають розбудовувати молоді держави, а ми, так скажемо, незважаючи на те, що ми маємо історію досить тривалу державницьку, але з 91-го року ми постали як молода держава. І тут потрібна була дуже чітка, жорстка державницька проукраїнська політика. І приклад у нас є Прибалтика. Ви розумієте, у нас є дуже яскравий приклад Прибалтика, де національні сили прийшли до влади, де зразу все розставили на свої місця. Звичайно, це процес відбувався тривалий, але все одно, принаймні, там викристалізовано все набагато ліпше, і нам їм треба вчити. Приклад. Багато таких прикладів в Європі є, де оцей національний елемент, фактор зробив свою справу. Вікторе Олександровичу, щиро вам вдячні за коментарі, але ми вимушені рухатись далі по нашому порядку денному. Я нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що в нас в етері був історик, заслужений вчитель України, кандидат педагогічних наук Віктор Мисан з міста Рівного. І спілкувалися ми про особливості навчального процесу під час війни. І думали, розмірковували над тим, як впорядкувати цей процес. Сподіваюся, це не остання така розмова. І в майбутньому ми будемо ще мати подібні розмірковування з тим, аби все-таки якось систематизувати всі ці думки. І зрештою, ну, знаєте, коли вода капає багато часу в одне місце, то обов'язково вона робить, скажімо, отвір, який якраз і пробиває ту стіну. Так. Ще раз вам дякую. Ну що ж, слава Україні! Дякую. Героям слава. Переможемо. Обов'язково. Разом переможемо.